Оборонці Харківщини вдало знищили два ворожі танки Т-72 під час спроби прориву окупантами у Вовчанськ до центральної частини міста, де тримають оборону Збройні сили України. Тут, в цьому регіоні, останні дні основний удар російсько-окупаційних військ. Один із танків був знищений силами прикордонників за допомогою ФПВ дрону бригади, Сталевий Кордон. За повідомленням головного редактора ЦензорНЕТ Юрія Бутусова. У обороні також беруть участь бійці 57 ї та 71 ї бригад Збройних сил України. У місті Вовчанськ росіяни влаштували танкову атаку, два танки прорвались до міста. Швидко вони були знищені вогнем артилерії, мінометів та ударних дронів всіх підрозділів. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.